Європейська комісія висловлює готовність ПСТУ по Кугорщині у певних питаннях, щоб подолати блокування нею пакету фінансової підтримки для України на суму п'яти 10 мільярдів євро. Цю інформацію передає Європейська Правда із посиланням на Financial Times. За неофіційними джерелами, які надали інформацію виданню, для переконання прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана відмовитися від вето, Єврокомісія готова дозволити Будапешту оцінити у 2025 році чи є необхідність фінансовій допомозі для України та чи виконані нею умови для отримання допомоги від ЄС. Financial Times підкреслює, що, фактично, це означає, що Орбан отримає можливість виставити вето на допомогу Україні у 2025 році. За іншою інформацією, Єврокомісія також не проти щорічних перевірок фінансової допомоги та включення пункту щодо екстреного гальмування, за яким будь-яка країна може висловити серйозні застереження щодо виплат Україні щоб обговорити це питання на саміті країн-членів ЄС, про те, важливо відзначити, що це не дозволить Угорщині накладати додаткове вето. Високопосадовець з Угорщини вважає, що ці кроки, імовірно, будуть достатніми для того, щоб Віктор Орбан скасував своє вето.